Доброго вечора. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко. І ось теми нашого сьогоднішнього випуску. Сьогодні у Каштановому сквері урочисто відкрили ялинку. Подивитися на головну хвойну красуню Миколаєва прийшли дітлахи з усього міста. Митрополит Володимир та священнослужителі храму Каспарівської ікони Божої Матері відслужили святкову літургію. Теплі речі, засоби гігієни, питна вода та харчові набори – таку гуманітарну допомогу зібрала громада Кривоозерщини та передала військовим на День Святого Миколая. Подивитися на хвойну красуню Миколаєва прийшли дітлахи з усього міста. Сьогодні у Каштановому сквері відкрили ялинку. Малеча разом із дорослими затамувала подих та чекає, які сюрпризи підготували організатори свята. Перед концертом дітлахи розповідають, що їм поклав під подушку святий Миколай. Рюкзак і рукавичку, такий пряничок, рукавичку. Вкусний дуже. Ну, ми шоколад любимо, то багато шоколаду подарив. Ми в очікуванні святого Миколая, який спеціально із дитячого містечка Каска прийде до центральної ялинки, аби привітати діток із сьогоднішнім зимовим святом. Діти знайомилися один з одним та з неабиякою цікавістю чекали на появу чудотворця. Святого Миколая хотів побачити. Тому що сьогодні я ночі не змогла його побачити. Питався, не спав, не спав, там заснув і подарки вже є. Зазначимо, що святий Миколай на зустріч з малечою не забарився. Він з'явився у супроводі янголів, нечистої сили та інших казкових персонажів. З візитом до покровителя нашого міста також завітали офіційні особи. Желаю нашему городу процветания и вам вместе с ним. Желаю, чтобы все вы в следующем году были хотя бы немножечко счастливее, чем в прошлом, ну и в этом. И все у нас с вами вышло. Після довгих хвилин очікування святий Миколай дав старт на відкриття ялинки, і зелена красуня засяяла вогнями. Анна Бурейко, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Довгоочікуване свято всіх дітлахів настало. Сьогодні відзначають День Святого Миколая. Із цього приводу на центральній вулиці міста влаштували благодійний ярмарок. Куди підуть зібрані кошти та що пропонували миколаївцям, дивіться далі у сюжеті. Расскажите, а что это такое? Это пастила. Пастила делается из натуральных продуктов, фрукты, ягоды, овощи даже, морковь, буряк. Вот попробуйте вот этот с орешком. Вот это? Да. И скажите, что это за вкус. Это бурячок? Да, бурячок с орешком, с яблочком. Валентина на ярмарку вперше. Каже, що раніше пастилу разом з кулінарною сотнею відправляли нашим бійцям. Сьогодні хоче допомогти дітям. Як виявилося, небайдужих багато. Адже головна мета ярмарку – зібрати кошти для Степовського дитячого будинку. Тут приглашені майстри. Вони продають як учасники, але кожен стіл робить взнос, благотворительний взнос, фонд. Ми збираємо цей фонд, в итоге потім, да, це не на 100% благотворительне, це частично. Новорічні сувеніри, ляльки, різдвяні віночки, прикраси та смаколики – все зроблено власноруч. Від різноманіття у миколаївців розбігаються очі. Как вы видите, здесь стоит уже три всего ящика, а с утра было пять огромных ящиков. Детки подходят уже по второму, по третьему разу и покупают наши вкусные пряники. А пока дорослі вагаются с выбором, дети рассказывают, что же залишив под подушкой святий Миколай. Шоколадку, конфетку, куклу. И куклу. И куклу? Красивая кукла. Обезьяну. Машинку, разукрашку, конфеты. Хоча цей ярмарок лише одноденний, проте поряд з головною ялинкою вже встановлюють дерев'яні будиночки. Там майстри також будуть представляти свої вибори. Організатори кажуть, що ця новорічна ярмарка триватиме до кінця зимових свят. Анастасія Чапленко, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Кубишевка Єланицького району відкрилася церква. Вона є архітектурною копією храму, побудованому на цьому місці ще у 1864 році. 50 років тому вона була зруйнована. Любов до села, турбота про своїх земляків спонукала депутата обласної ради Тетяну Демченко на втілення мрії селян. Ідея знайшла підтримку і розуміння у мецената Андрія Люльченка, який також народився і виріс у Куйбишевці. Хтось підпалив верх, ну і цю церкву, ну верх трохи згорів. Ну, вже ми після поняли, що вроді прийшло розпорядження, щоб цю церкву встановити. Ну, було рішення правління колхоза, що денег нету, і вирішили цю церкву заваляти.
Початок будівництва було розпочато у травні 2014 року, коли у фундамент культової споруди заклали капсулу. І сьогодні на цьому ж місці вже стоїть церква. Сьогоднішній праздник хочу пожелати всім людям, які вірують в Бога, всім людям, які ще тільки прийдуть до Бога, а я впевнена в тому, що вони рано чи пізно прийдуть до Бога, в першу чергу міра в нашій країні і міра во всьому світі, добра, здоров'я, благополуччя і, звісно, процвітання, процвітання в нашій самой лучшей, самой родной нам независимой Украине. Беда начинается глубоко в душе. Там она зароджується, там может зародитися зло. Байдужість до ближнього, байдужість до того, що відбувається навколо тебе. Мабуть, від цього більше наших бід. Від байдужості, від небажання змінюватись самому і змінювати щось навколо найкраще. Сьогоднішній захід якраз говорить про те, що можна змінюватись самим, можна змінювати людей на краще, для того, щоб життя в нашій державі стало більш спокійним. Відкриттю церкви радіють всі і малеча, і старі люди. Селяни вірять, що Господь допомагатиме у добрих справах. Среди нас живут хорошие люди. Вот Андрей Николаевич, в частности, Татьяна Васильевна, которые своим не просто голословным, что вот, давайте, давайте, а показали своим ярким примером. И таких людей множество можно назвать, которые действительно помимо слов свои слова подтверждают делами. Нужно замечать этих людей. Нужно замечать людей и просто учиться у них, и все. Человек от человека получается. Дети учатся от своих родителей, от своих педагогов. Это ж не какие-то там небожители, ангелы спускаются. Такие самые люди, как мы. Наталя Приходько, Віктор Завізіон, Сергій Ермаков, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Митрополит Володимир та священнослужителі храму Касперівської ікони Божої Матері відслужили святкову літургію. Після цього церква подарувала смаколики діткам військових Національної гвардії України та вихованцям інтернатів. Серед присутніх на літургії – миколаївські захисники з родинами. Я хочу поздравити всіх своїх товаришів, друзів з Днем Святого Миколая. Нацгвардієць Володимир Ковальчук – військовослужбовець зі стажем. До лав Збройних сил України потрапив 16 років тому. Від початку конфлікту на Донбасі захищав цілісність країни. Після ротації виконує службові обов'язки у місті. Пишається своїм батьком і молодший син Кирило. У него там куча танков. А что он с ними делает? Ездит на них. Кирило залюбки розповідає, що йому поклав під подушку святий Миколай. Конфети. Цілий пакет. Даже соки там лежать. І вот эти вот фиксиботи, вот эти вот. Это такие кашалатки. А також поділився з нами таємницею, де живе Дід Мороз. І это причем тайна. Это тайна, ну тогда не рассказывай никому. Могу тебе рассказать. За тавлей, за пиуком, за каким-то домом и он. За мир та спокій держави молилися цього дня на божественній літургії. Священнослужителі кафедрального храму подарували солодощі діткам бійців Національної гвардії України та вихованцям шкіл-інтернатів міста. І тому сьогодні тих дітей ми закликали, щоб вони прийшли до нас, до храму, і ми їм могли обдарувати подарунками, зробити їм радість, бо їхні батьки на лінії фронту. Тому знак сьогоднішнього свята – цього великого угодника Божого, нехай життя цього угодника Миколая буде всім нам за приклад. Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Теплі речі, засоби гігієни, питна вода, харчові набори – таку гуманітарну допомогу зібрала громада Кривоозерщини та передала військовим на День Святого Миколая. Зараз на полігоні «Широкий лан» бійці 54-ї окремої механізованої бригади проходять бойове злагодження, після чого вирушать до зони проведення АТО. Такі необхідні у польових умовах речі жителі Кривоозерщини зібрали досить швидко. Вартість гуманітарної допомоги – близько 45 тисяч гривень. Збирали фактично грошима, тобто люди і закупали ті продукти, що вони ввозили за потрібне. У нас шкарпетки, цигарки і щось з харчових продуктів, те, що можна зберігати, там, миючі засоби, засоби гігієни. Це вдячність нашим захисникам за те, що у нас тут чисте небо і до нас ця війна надійшла. Такій допомозі військові завжди раді та щиро дякують патріотам за допомогу. Хочеться від себе особисто, від цього командування і від особового складу 54-ї окремої механізованої бригади привітати всіх з великим святом Святого Миколая. Ми хоч і дорослі, але так само залишаємося дітьми своєї душі, і тому ми раді тому, що і свято для наших військових, нашої бригади також наступило. До складу 54-ї окремої механізованої бригади входять майже 2,5 тисячі військових з усієї України. 54-та бригада Артемівська, зовсім молода і юна, але перевірена боями і випробуваннями. Вона сьогодні тут і, звичайно, наша величезна відповідальність підтримати їх і допомогти. Юлія Анісімова, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини. Також у День Святого Миколая подарунки отримали і наші захисники. Відтепер морські піхотинці не замерзнуть взимку на передовій. Учні Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» приготували бійцям теплі подарунки – речі першої необхідності. Аби зробити бійцям подарунки, діти протягом декількох місяців самотужки збирали кошти, влаштовували благодійні ярмарки, долучали батьків. Відтак назбирали понад 3 тисячі гривень. На ці кошти купили 60 шапок та кілька десятків наборів термобілизни. Юні спортсмени допомагають українській армії не вперше. У нас стала добра традиція. На праздник Святого Миколая ми приглашаємо бійців. Героев, которые прошли АТО, и в течение предыдущих месяцев дети собирали деньги. В этот раз мы подарили теплые шапочки, теплое белье. Основателями этого всего были инициаторами дети и мамы всех. Ну, как бы все решили скопить деньги и сделать что-то приятное для тех, кто нас защищает. Такою увагою з боку дітей військовослужбовці приємно вражені. У відповідь морські піхотинці кажуть, там на передовій підтримка дуже потрібна та вручили прапор військової частини. Так, безумовно, я був приємно вражений і приємно здивований цим запрошенням. Я дуже радий цьому. Дуже мені сподобалася зустріч з дітьми, дуже мені сподобались їхні радісні ці обличчя. В буквальному сенсі вони нас надихають на нові і нові подвиги. Наталія Рогозіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Дорослі мають створити справжнє диво для кожного маленького миколаївця, адже від сьогодні розпочалися святкові новорічні ранки. Майже 800 дітлахів з усієї області відвідали сьогодні спектакль «Шерлок в пір'ях» і «Доктор Гагагатсон» у Миколаївському академічно-українському театрі драми та музичної комедії. Ми з дочкою сьогодні прийшли на праздник День Святого Миколая, подивитися представлення, так, Злата? Привітати малечу зі святом прийшла й голова обласної ради Вікторія Москаленко. Вона передала привітання від голови обласної державної адміністрації Вадима Мерікова та всього депутатського корпусу. З сьогоднішнього дня починається калейдоскоп новорічних і різдвяних святів. І Миколаївська обласна адміністрація, і Миколаївська обласна рада 40 тисяч подарунків направлено по всій області. Ті діти, які дійсно сьогодні потребують уваги, будуть охоплені і їм будуть надані ці подаруночки. День Святого Миколая розпочинає калейдоскоп новорічних та різдвяних свят. Так, по всій області пройде більше 800 святкових заходів. Особлива увага буде приділена дітям, позбавлених батьківського піклування, дітям учасників АТО та переселенців. Цьогоріч для дітей пільгової категорії підготовлено майже 40 тисяч солодких подарунків. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Свято для малечі також влаштували і у ляльковому театрі. Прем'єрою спектаклю «Снігова королева» відкривають сезон новорічних вистав.
Снігова королева – одна з найулюбленіших казок багатьох поколінь людей, яку написав датський казкар Ганс Христіан Андерсен. Небезпечні пригоди вас можуть підстерігати будь-де, і дуже важливо мати завжди поруч справжнього та вірного друга, який заради твого спасіння зможе подолати будь-які перешкоди. Саме таким другом і була Герда для Кая. Вона своєю відданістю, любов'ю та добрим серцем змогла розтопити людяне серце Кая та перемогти чари Снігової королеви. У нас много лет назад был уже спектакль «Снежная королева», немножечко в другом исполнении, с другими авторами, с другими художниками, другими режиссерами. А вот сейчас новое прочтение. Режиссер Сергей Забродин, город Киев. Изюминка есть, ее надо увидеть, прийти. Открывать секрет не буду. Актори театру чекають на маленьких глядачів на виставу та сподіваються, Снігова королева сподобається малечі та знайде позитивні відгуки у дітей. А то, як Снежна королева украла Кая і Герба хотіла його знайти, і їй, коли вона... Ей наповнили про Кая дві рози, які вони посадили вместе. Показ прем'єри вистави «Снігова королева» сьогодні стартував та буде тривати протягом всіх новорічних свят до 10 січня. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Баштанський сирзавод – це бюджетоутворююче, також модернізоване підприємство, яке у непростій економічній ситуації працює над розширенням виробництва та відкриває нові ринки реалізації продукції. З потужностями заводу ознайомився голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков. Продукція баштанського сирзаводу відома далеко за межами районної області. Тут працює близько 500 осіб. За добу виробляють від 20 до 40 тонн сирно-молочних смаколиків. З виробничим процесом керівництво області та району ознайомив головний інженер підприємства. Він провів невелику екскурсію заводом, розповів про технологію виробництва, основну продукцію і новинки. На сьогоднішній день постійно модернізуємо своє підприємство і, скажімо, реализуем новые проекты, новые продукты выпускаем. Сейчас их видно, это там крем-сыр, моцарелла в рассоле, особенно сейчас, так как рынок, европейские продукты стали довольно-таки дорогие на нашей полке. Тому підприємство наразі більше орієнтоване на українського споживача. Разом із тим відкриває нові ринки реалізації своєї продукції – це Казахстан і Молдова. Михайло Гедіон впевнений, що за порукою високої якості продукції є використання натуральної сировини і сучасних технологій. Звісно ж, тут економічний спад, який є в нашій країні, відразився на підприємстві. Підприємство загружено не на 100%, але у них є перспектива розвитку, вони осваюють нові ринки, вони розробляють нові сорти, працює около 500 чоловік, і сьогодні підприємство тримається не просто на плаву, а в постійній динаміці, в постійному розвитку. В середньому підприємство в місяць реалізовує продукції більше, ніж на 37 мільйонів гривень. На завершення Вадим Меріков зазначив, що одним із актуальних питань залишається ремонт дороги Н-11, який вже розпочато для забезпечення проїзду автотранспорту. Це має ключове значення в логістиці району і області. Тетяна Гумена, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Соціально відповідальна журналістика в умовах гібридної війни. Миколаївські представники ЗМІ обговорили нагальні теми із київськими колегами. Організатором заходу стала газета «День», редакційна команда якої презентувала широкому загалу свої бестселери. Газета «День» продовжує нести в маси ідею чесного висвітлення інформації. До Миколаєва видання приїздить вдруге. Редакційна команда, а це Іван Капсамун, Валентин Торба та Марія Семенченко представили цьогорічний публіцистичний триптих. Саме цей триптих наших книг, він і хоче докопатись до, його мета основна – докопатись до джерел. Перша книга триптиху має символічну назву – «Котел». У книзі аналізується історія та політика України, починаючи з 90-х років, яка домінує і донині. Один з символів цієї системи – є резонансна і відома справа Гонгадзе Подольського, яка вже більше 15 років не має крапки в цій справі, яка символізує якраз стан і судової, і прокурорської влади, і в цілому політикуму. Більш того, символізує навіть стан
журналістики в нашій країні, як вони ставляться до цієї справи. Про сьогоднішнє життя на Донбасі йдеться у книзі «Я свідок». Довгий час автор Валентин Торба споглядав за тим, як відбувається окупація рідного міста. Тому вирішив зібрати спогади, фрагменти щоденників та статті. Більше акцент на аналіз, на усвідомлення того, що трапилось з нами за ці не тільки 1,5-2 роки, але й за 25 років нашої незалежності. Моя книга якраз покликана для того, щоб кинути, знаєте, цю цеглину у вікно ілюзій, які вже фактично сформовані. Ми маємо пройти цей через цей болючий шлях. На жаль, ми цього не почали робити 20 років назад. Книга автора-укладача Марії Семенченко «Катастрофи і тріумф. Історія українських героїв» стала збіркою історії воїнів, медиків, переселенців, волонтерів. Видання складається з розділів, що описують події у Криму, трагедії під Іловайськом та у Донецькому аеропорті. Є багато окремих історій. Останній розділ, розділ пам'яті, розповідає читачам про загиблих героїв нашого часу. Війна – це не якась абстракція, а люди – це не статистика. І коли ти читаєш цю книгу, ці історії, ти розумієш, що хтось там був вчителем в твоїй школі, або ходив з тобою на одну роботу, або їздив з тобою в одному транспорті, ти інакше сприймаєш цю війну. Тобто це вже не буде там не твоя війна, якась абстрактна. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На один вечір перетворилася на місце для балу актова зала Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Подібний захід за традицією «Активна молодь» організовує на зимові свята. І подробиці дивіться у нашому сюжеті. На танцювальному майданчику показували свої вміння 20 пар. Серед учасників зимового балу були не тільки студенти різних вишів Миколаєва, а й люди старшого віку та зовсім юні танцівники. Основна мета заходу – це насамперед залучити молодь до активного відпочинку, а також зібрати кошти на подарунки діткам. Это благотворительный бал, на который мы собираем деньги. Завтра мы едем в Очаков поздравлять деток с Днем Святого Николая. Сам бал называется «Снежный бал ко Дню Святого Николая». Вот. А до этого еще у нас был аукцион свиданий, на котором мы тоже собирали деньги. И вот сложили эти суммы общие, купили там технику, сладости. Завтра поздравлять едем деток. До зимового балу учасники тренувалися 4 рази на тиждень, аби потім з легкістю закружляти на паркеті. Самое главное – это то, что мотивирует людей, что им это больше, ну, чтобы они были заинтересованы в этом. Потому что тут важно, когда ты тренируешь и детей, и взрослых, тут важно заинтересовать людей, чтобы они сами стремились этого всего добиться. Не встиг випробувати свої сили у вальсі, польці чи котельйоні, організатори заходу запевнили, що ще один зимовий бал відбудеться 14 лютого на День всіх закоханих. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю хвилину. Я також приєднуюсь до привітань із Днем Святого Миколая. Бажаю вам миру, тепла, злагоди, бережіть себе, на все добре і хороших вам вихідних.